Вони виконали свій конституційний обов'язок перед державою. Вони – резервісти першої черги, які вже мають досвід бойових дій і повернулися до мирного життя. Вирвати їх звідти за законом можна лише під час мобілізації. Рішення про її оголошення має ухвалити Верховна Рада. Але Володимир Зеленський забажав призивати цих людей без мобілізації, тобто без згоди парламенту і необмежену кількість разів. Така норма міститься у президентському законопроєкті, який вводить новий вид служби. Що це означає, пояснив заступник міністра оборони під час презентації документа у Верховній Раді. Прийняття цього закону дозволить вдосконалити питання формування військового резерву людських ресурсів держави шляхом запровадження нового виду військової служби за призовом із числа резервістів в особливий період. Така служба передбачається на срок до 6 місяців. Як ви знаєте, в умовах постійно триваючи на сьогоднішній день загрози і війни, яку веде Російська Федерація проти нас, дуже важливо мати можливість оперативно реагувати на такі загрози. Депутати документ ухвалили, але поки що у першому читанні, адже мають до нього чимало зауважень. Він абсолютно произвольно визначає термін проходження цієї служби в резерві. Він віддає на відкуп головнокомандувачу Збройних сил визначати взагалі цей термін. Він містить достатньо велику кількість норм, які передбачають довільне тлумачення, особливо там, де йдеться про право головнокомандувача призивати людей. Друге, фактично у нас і так обмежена кількість людей, які входять до оперативного резерву першої черги. І у нас буде дискримінація стосовно тих людей, яких будуть призивати неодноразово, саме тому, що вони найбільш підготовлені. Дискримінацію та соціальну несправедливість щодо резервістів побачили у законопроєкті і в громадській організації «Юридична сотня», яка представляє інтереси ветеранів АТО. Проєкт стосується саме тих, хто вже виконав свій конституційний обов'язок із захисту батьківщини. Тобто тих, хто або служив за мобілізацію в певній хвилі, або тих, хто підписував контракт в межах особливого періоду. З приводу кількості разів, вона дійсно не обмежена, є лише запобіжник щодо того, що не можна буде здійснювати призов осіб, які вже відслужили новий вид військової служби, цей протягом року. Тобто на наступний рік такий призов знову стане можливим. А відтак, кажуть юристи, процес реінтеграції ветеранів до мирного життя після закінчення військової служби стане більш тривалим та складним. Адже вони почуватимуться, наче на пороховій діжці, бо розумітимуть, що у будь-який час, якщо цього захоче президент, їх знову відправлять на передову. І це може негативно позначитися на психічному здоров'ї резервістів, а значить і на якості їхньої служби. Навіщо такий солдат потрібен в армії? Такий підхід, окрім соціальної напруги у суспільстві, підніме, звичайно, і питання судових спорів стосовно того, чому одну особу призивають, іншу особу не призивають. Причому уникнути призову у разі ухвалення президентського законопроєкту резервісти ніяк не зможуть. По-перше, документом посилюється кримінальна відповідальність. За ухилення від служби хочуть садити не на 2, а щонайменше на 3 роки. По-друге, за ветеранами будуть пильно стежити. Причому не військкомати, а територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, які утворяться замість них. Пропонується створити облік по резервістах. Всіх мають облікувати, хто де що, як, хто де ходить, хто не служить, хто служить. Коротше, чіткий зробити реєстр і відповідно по цим заявам вже не вести, хто куди і як буде служити. І вони повинні будуть відвідувати ці центри регулярно. Проаналізували президентські законопроєкти правозахисники і засумнівалися в його конституційності. Адже документ не передбачає чітких підстав для проведення призову, окрім існування особливого періоду, який оголошений у 2014 році і триває досі. Тобто, відповідно до цього закону, президент просто в будь-який момент може призивати резервістів, і це порушує принцип правової визначеності. Тобто люди взагалі не знають, коли їх можуть призвати і за яких обставин. Також експертів неабияк здивувала норма про посилення покарання за ухилення від військової служби. Відтак вони звинуватили Володимира Зеленського у подвійних стандартах. Адже за даними Міноборони, він сам 4 рази ховався від армії.
Для призову під час мобілізації громадянину Зеленському ВО надсилалися повістки 15.04.2014, 23.06.2014, 15.08.2014, 10.05.2015 за адресою, визначеною у його облікових документах. Громадянин Зеленський ВО до військового комісаріату за його викликом не прибував. Є таке російськомовне прислів'я: точка зріння залежить від місця сидіння. Сам президент ухилявся від призову, що підтверджено вже Міністерством оборони, а тепер він в якості президента і посилює відповідальність і адміністративну, і кримінальну, і ще робить невизначеним фактично для людей, за яких умов обставин їх можуть знову призвати. Це обмежує права резервістів. При цьому експерти згадують передвиборну обіцянку Володимира Зеленського створити контрактну армію і дорікають, що, отримавши булаву, президент забажав призивати резервістів без мобілізації, аби за їхній рахунок вирішити питання неукомплектованості Збройних сил. Але чи буде ефективною така служба, експерти сумніваються. На їхню думку, посилювати боєздатність українського війська в умовах війни з Росією потрібно, але робити це можна лише, запровадивши професійну та добровільну армію.